Усім привіт! Та сьогодні ми з вами продовжуємо грати Life is Strange та розпочинаємо аж 5-й епізод! Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочинати! Як ви бачите, у нас тут дуже позитивний фон. Та ми продовжуємо. Раніше в Life is Strange. Оу. Оу. Я сподіваюсь, все ок. Так, Рейчел в темній кімнаті. Ми пішли в цей чудо-сарай, знайшли темну кімнату, а в кінці на нас напав містер Джеферсон і щось з нами зробив, що ми не можемо перемотувати час, і він прибив Хлою. Отак. Це все те, що було в кінці епізоду. І це дуже сумно. Це вже 5-й епізод. Та тут у нас дуже багатько всього. Вікторія буде наступною. Рейчел, та Рейчел, ми дізналися, що вона... Ну... усе. Кінець. Погано, все дуже. В Хлої була дуже сильна істерика, і вона пішла вбивати Нейтана. Ось так. Але цілком імовірно, що Нейтан вже теж. Все. Але вона тут. І це була пастка Джеферсона точно. Оу. Господи. Чувак, я тебе ненавиджу. Так, і що ж тепер у нас буде? Ой. Life is Strange – гра, в якій всі прийняті вами рішення відображатимуться на минулому, теперішньому та майбутньому. Вибирайте з розумом. Так, добре. Вибирайте з розумом. Я це зрозуміла, дякую. Так, що тут? Поки нічого. Тепер щось. Я бачу... Ну, чисто теоретично ми, напевно, опинимось в темній кімнаті. Напевно. Але, так, поки ми все бачимо... розмито. Так. Ми бачимо камеру, яку бачимо. Як завжди на початку компанія, яка розробила цю гру, компанії, напевно, більш коректно було казати, але бачимо різні об'єктиви, всякі ще приколюхи, щоденник, імовірно, щоденник, Макс, штатив. Круто. Ну, тобто, все отак прям. Прям-прям. Це, напевно, Макс. Ой-ой-ой. Камера. Ой-ой-ой. Я буду багато разів, напевно, це казати. Ноги, Макс, прив'язані якимось скотчем. Life is Strange, епізод 5. О, ні, я наголоси забула. Окей. Окей. Так. Такий у нас довгенький початок, цікавенький, самий-самий початок, але... стоп, це я рухаю? Так, це я рухаю. Так, тепер я можу... О, господи, Вікторія! Хлої? Хлої? What? Що? Де? Темна кімната? The dark room. Тут хтось є? Будь ласка, допоможіть! Звільнитись, Вікторія. Ну, давайте, Вікторія. Вікторія, отямся! Прокинься! Е,
Ну, схоже, не дуже допомогло. Так, ну давайте спробуємо. Ну тут якісь... Чи це теж скотч? Оу, окей. Finally. Нарешті, я вільна. Almost. Практично. Так, це ми не можемо, добре. Візок витягнути, потягнути. Так. Окей. Фотографія. Так, ми можемо подивитися. Подивитися. Господи, я зовсім нічого не пам'ятаю. Схоже, цим же котиком Нейтан накачав Кейт. Або не Нейтан, а містер Джеферсон. Макс, ти що, не бачила його? Добре. Подивитися, більше я нічого просто не можу подивитись. Мені боляче дивитись на себе у такому стані. Джеферсоне, ти заплатиш за все. Стоп. Ось так. Я пообіцяла собі більше ніколи не пересуватися часом таким чином. Але інакше мені не врятуватись. Так, що ми будемо робити? Так. Так. Так, майже. Та ну. Ще трішки. Чому? Тяжко. Це дуже тяжко. Так. Це буде довго. Можна пропустити фокусування. О, серйозно? Дякую. Це, знаєте, це була дуже корисна інформація. Чесно. О, цей ракурс підкреслює твою невинність. Модель, що не знає, що відбувається на фото, дуже є чесною і відкритою. На її обличчі немає ні брехні, ні притворства, а лише справжні... Господи, подивіться на це ідеальне личко. Чувак, ти покидьок! Серйозно! Лежи мирно! Не смикайся! Чому так жорстоко? О, Макс! Ти споганила мені знімок! Хоча, нічого страшного, у нас є весь час світу поки що. Я зрозумів, що ти особливий, як тільки побачив твоє перше селфі. І так, я все одно ненавиджу це слово. Але я люблю чистоту твого іміджу. Ти не схожа на Рейчел, вона завжди шукала натхнення не там, де потрібно. Бідна Рейчел. Секунду, давай спробуємо цей ракурс. Такий собі ракурс. Don't move. Завмри. О, значно краще. Дякую, Макс. Схоже, що Нейтана тут немає. Він старався, але ж не можна просто ризикувати продуктами. І назвати це композицією. Зате він вмів прекрасно закадрувати щось там, але тільки не це, як скоро дізнає бла-бла-бла, а з нею разом весь Аркадія Бей. Просто прекрасно. О, цей погляд. Погано, що ти набридлива, Макс. Але ця кімната цілодобово знаходиться під відеоспостереженням. Достатньо було написати вам з телефону Нейтана, і ви самі попали мені до рук. Краще б ти займалась уроками, а не грою у приватного детектива разом з своєю подружкою. Хлої. Хлої. Точно, Хлоя, так. Пробач за те, що, тобто, Нейтан вбив її для самооборони. Але у неї було найкраще минуле, як у багатьох обривачів із Аркадія Бей. Ніхто не здивується, та й плакати за неї не будуть. А ось тобі після твоєї смерті люди обов'язково поплачуть, Макс. Я це обіцяю. Я не брехав, коли казав, що у тебе є дар. Окей. Ось, прекрасно. Я зроблю, напевне, декілька кадрів зблизька.
Тобто... Макс? Так, Макс, будь ласка, перестань смикатись. Мені потрібно, щоб ти позувала так, як я хочу. А може ще одна доза тебе заспокоїть? Ні. Так, не тримайся, інакше тобі буде дуже... Не смикайся. Тупа... Чувіха, ти просто не вмієш слухати, точно, ти не слухала мене ні тут, ні на заняттях. Інакше ти б все б це передбачила. Дідько, у тебе є дух бійця, я це помітив. А ще помітив, що ти, напевне, за все своє життя не була такою безстрашною, як цього тижня. Запам'ятай моє правило номер один, завжди роби фото. Що? А, ну, вона ж пролила дещо на це. Господи, повірити не можу, яка ж це срака! So sick. А, правда? Не сперечаюсь. О, Вікторія? Він, значить, потім її сюди запихнув. Подивитися. Ого, це ж я на фотопритомна, можна спробувати. Ну, не зараз, почекайте. Вікторія, гей, Вікторія, це Макс, ти мене чуєш? Макс, боже мій, де ми? Що відбувається? Тебе накачали котиками, як Кейт, і мене. Ти пам'ятаєш, як ти сюди потрапила? Ні, не знаю. Зачекай. Ти мене попередила про Нейтана. І я пішла за допомогою до Джеферсона. Він поводився дуже дивно. Це останнє, що я пам'ятаю. І я не можу порухати руками. Допоможи мені, Макс. I'm sorry for everything. Допоможи, пробач, я... Слухай уважно, нас викрав Марк Джеферсон, тож він використовував Нейтана. Джеферсон дуже небезпечний, тому нам потрібно забратися від того, як він повернеться. Макс, я не можу повірити, що це все правда. Я не хочу вмирати. Мені всього ж 18. Вікторія, будь ласка, послухай, у мене є план. Really? Правда? Який? Макс, мені дуже страшно. So am I. Мені також, але зараз не час для страху. We don't have time to be scared. Ми неодмінно маємо дати опір. Now. Макс, я навіть не можу порухати руками. Як нам дати відпір? Відпір. Я не допущу, щоб цьому виродку все зійшло з рук. Мені просто потрібно, щоб ти була сильною. Я одна не впораюсь. Нам потрібно діяти, поки ми тверезо мислимо. Якщо він знову накачає нас, ми все забудемо. Я не дуже сильна, Макс. Поглянь на мене. І на те, що я зробила з Кейт. Тепер вона лежить в лікарні, а я тут. Ми обидва тут, ясно? Я просто не можу повірити, що це все правда. Що Джеферсон зробив таке зі мною, з нами. Вікторія, ми знайдемо спосіб втекти звідси. Обіцяю. Макс, я тобі вірю. Все, окей. І це може спрацювати. Хоча б спрацювало. Так, ну, а тут я не можу тепер пропустити. Ну, добре. Будемо якось фокусуватись. Якось. Тепер ще гірше все.
А, серйозно, тобто... Та ти знущаєшся з мене. Тобто спочатку так, фокус навести треба. Але ж так воно не працює. Так. Все. Дякую. Я не вмію тепер фокусуватись. Це жахливо. Але мені подобається її футболка з метеликом. Why not? Правда? У мене вийшли прекрасні снімки, Макс. Так, Вікторія б убила за те, щоб опинитись на твоєму місці, але їй не зрозуміти наш зв'язок. Переможцем стала ти, Макс. Я обрав тебе. Твій портрет. Fuck you. Іди до біса. Не роби все важким. Я знаю, ти налякана. Всі ви виглядаєте так невинно, коли ви тут. Але потім, коли дізнаєтесь, що відбувається, невинність в очах переростає у страх. Містер Джеферсон, навіщо вам у це все? О, Макс, я рада, що ти спитала. Якщо коротко, то я одержимий ідеєю закадрувати невинність у очах перед тим, як вона переросте у страх. Ця тонка межа між чорним, білим, сірим. Більшість моделей цинічні, вони втрачають свою наївність. Одначе, деякі студентки Блеквелла виношують надію, оптимізм, ніби ауру. Деяким із них щасливець пощастило стати моїми моделями. Ти психопат! І це твоя остання фотосесія! Навпаки, Макс, я не стільки адекватний, що ніхто навіть не знає, де ти зараз. Чи бачила ти, спляча красуня, занадто сувора для цього? І навіть не нагадуй мені про свого партнера. Ці бренки панк дістали, оу. Ти вбив Хлою! Ти вбив мою найкращу подругу! У неї був заряджений пістолет. Це явно був самозахист. Ось що буває, коли ти граєшся зброєю. Або намагаєшся обрехати мене. Я люблю, коли дівчата не знають, чи їх чекає. Як, наприклад, невинна Кейт. Бла-бла-бла, господи, як я тепер ненавиджу твій голос! Ти могла б хоча б насолодитись почутим, враховуючи, що це останнє, що ти взагалі чуєш. Оу, здається, я задів тебе заживе, колір твого обличчя помінявся, круто. Тобі це з рук не зійде, май це на увазі! Як шкода, що тобі у кабінеті ректора ти так звинувачувала Нейтана. Велике дякую за те, що підставила його для мене. Який же грандіозний скандал очікує на Прескотів, коли велике місце дізнається, займався їх любий синочок. Оу. Ти використовував Нейтана? Мені більше до душі маніпулював. Як з фотографією, Нейтаном було легко смикати. Я став для Нейтана кимось типу батька. Таке часто відбувається у відношеннях викладач-учень до мурашок. Ти йому розповів все, що плануєш зробити у Блеквеллі? Не тупи, Макс, я сказав йому тільки те, що йому потрібно було знати. А через це я отримав доступ до стану Прескотів. А хто ж іще, по-твоєму, оплатив цю прекрасну темну кімнату і обладнання? Як би ще я дістав нові... Рейчел Ембер була твоєю жертвою, а не моделлю. Оу, Рейчел Ембер. Справжня трагедія. Нейтан вирішив, що може стати таким же художником, як я, але замість цього дурник вів їй смертельну дозу. Чому саме Рейчел? У мене немає часу все тобі пояснити, але вона була особливою, людина-хамелеон. Стільки візуальних можливостей, потім між нами був справжній зв'язок. Вона дозволяла тобі фотографувати себе? Рейчел кохала мене. І це не моє его, каже. Просто подивись наші фотосесії. Не те, щоб я їх тобі покажу. Ніхто більше не любив так позувати, як вона.
В будь-якому випадку Рейчел мертва, але ні до чого плакати. Лос-Анджелес, бла-бла-бла. Тому можна назвати... Ти довбаний диявол! Ось це так. Ви своїм... Тому ми не настільки різні. Ми зовсім не схожі на тебе. Ти навіть і не піклувався про Нейтана. Ні, якраз навпаки. Просто дуже невдало вийшло, що він закохався у Рейчел. Він навіть посмів подумати, що може протирічити тому, що я роблю з камерою і моделлю. Як батько, але не як син. Де зараз Нейтан? Вбитий, похоронено. Після того, як він зробив з Рейчел, я знав, що він недовго зможе бути моїм. Поліція ніколи не знайде його залишки. Тепер ти розумієш, Макс? Я не можу ставити під загрозу твоє видіння через якогось аматора. Ти й сам жалюгідний аматор. Подивись, скільки трупів ти сам за себе після себе залишив. Ти не можеш все повісити на Нейтана? Без різниці, що буде зі мною, ти все рівно здохнеш. За Хлою, Рейчел та всіх інших. Мені подобається твій настрій, Макс, але ти сама сюди прийшла за своєю волею. Одним словом, мої моделі мають бачити, але щоб їх не бачила, тому мені потрібно бути впевненим, що після цього нічого не залишиться. Гаразд, потрібно подивитись, чи вдалі вийшли знімки. І тепер я розумію, чому ти любиш свою миттєву камеру, щоб закадрувати фотографії. У цьому щоденнику так багато фоток, можливо, це мій шлях до спасіння? Так. Макс, I wish you could see yourself now. О, чувак, іди в баню, я не хочу тебе чути. Який жах. Тобто він все-таки прибив Нейтана теж. Camera is so appealing. You don't need a computer to print your workout. Добре, це... Мені треба взяти щоденник. Скажи, дай мені мій щоденник, будь ласка. О, який жах. Я сподіваюся, він зараз повернеться, чувак. Іу! Це жахливо, тобто він реально скористався Нейтаном. Через те, що в нього були дуже напружені, як це пояснити, відносини, стосунки. Стосунки з батьком. І це сумно. Це жахливо, це просто... Пробачте, але це не мистецтво. То ти якось там повернешся, чи, чувак, ти будеш тут такий? Добре, я зрозуміла. Я маю максимально перемотати час. Порозмовляти. Постійте, будь ласка, містере Джеферсоне! Макс, я радий обговорити робочі моменти, але мені справді потрібно подивитись на ці знімки. Поки що вони свіжі у мене пам'яті. Напевно, ця фотосесія – вінець моєї кар'єри. Так. Що робити? Можна мені подивитись на фотографії? Вперше хтось з моїх моделей попросив мене про це. Ну, звичайно ж, думка, що останнє ти побачиш буде твоє обличчя. Через об'єктив моєї камери мені симпатизує. Але це занадто ідеально. Це очевидно, ну мені просто цікаво, він покаже чи ні? Варто спитати його про щось інше, да, він нам нічого не покаже, чувак. Ех, чувак. Він всівся. Давай ще раз, ну прискорь. Пришвидши. Порозмовляти. Стійте, будь ласка, містере Джеферсоне. Макс. Бла-бла-бла. Окей. Really okay. Need to go over these pictures. Especially while they're fresh in my mind. Так. І зараз...
Вінець моєї кар'єри. Це, звісно, звучить просто... У вас залишився мій diary. Щоденник? О, не хвилюйся, його ніхто не прочитає. Дякую, що нагадала. Немає нічого більш невинного, ніж щоденник підлітка. О, дивись, твої селфі. Яка втрата таланту, подивись на цей знімок, Смакс. Ти можеш більше. Оу, чувак. Ну і ми, очевидно, можемо просто сфокусуватись на фото. Ну, мені хотілося подивитися, що він там ще може розказати. Так. Так. Фокусуємося. Та я ж роблю це. Добре. Спочатку ось так, а потім... Так. Майже. Оу. Так, все. Ось так. Я намагалась. Кожного з нас можна бла-бла-бла про вулку сфотографувати момент вінчю. Здається, Макс зробила так зване селфі. Дурнувата назва для відмінного фотоприйому. Я повернулась туди, звідки почався цей божевільний тиждень. Більше ніхто не зможе нашкодити Хлої. Звісно ж, ви знаєте, що фотопортрети стали популярні на початку там століття. Суть в тому, що портретатура завжди була важливим аспектом, як в живописі, так і в фотографії. Отже, Макс, якщо ти вже повернулася на нашу увагу, ти хочеш також приймати участь в розмові, то ти не могла б назвати процес, який... Це дагерський якийсь прогрес. Да, я пам'ятаю це. Дагерський прогрес. О, що ж, це було просто, Макс. Was it? Хіба? Okay. Гаразд? Well, гаразд. Okay, поїхали далі. Так ось, дагерський прогрес зробив портретатуру неймовірно популярною, в основному через... Через те, що він дав можливість шукати нові деталі, ви дізнаєтесь більше, задані на дім параграфи, поки що Макс обходить всіх інших. Хлопці та дівчата, не забудьте принести фото для конкурсу «Герої дня». Спочатку зробимо так, щоб Марк Джеферсона було легко спіймати. Тейлор, не ховайся. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see. Ти притворяєшся, ніби не бачиш мене. Виродок. Ну, по факту, виродок. Я маю розповісти Дефіду про Джеферсона і темну... Так, все, я можу... Подивитися телефон. Мені потрібен... Так, все, я зрозуміла. Мені потрібен знайти. У цій брошурі точно має бути номер Девіда. О, знайшла. Девід Метсон 555-630-82-43. Думаю, знайдемо. Попередити Девіда. Девід, вперше я сподіваюся, що ти відреагуєш на все так гостро, як і на все інше. І зупиниш Джеферсона. Містере Метсен, ви напали на слід Рейчі Лембер. У всьому винен Джеферсон, здогадуюсь, під старим Прескотів. Ви знаєте, де він хворий і вкрай небезпечний. Зупиніть його. Ти хотів, щоб я прийняла участь у конкурсі. Так ось, може я і полечу до Сан-Франциско, а ось ти, Джеферсоне, ти будеш гнити у в'язниці. Минуле всередині минулого? Може я занадто сильно себе знесилюю? О, Рейчел, мені дуже шкода. Так, добре, що у нас тут ще є? Використати? Я радий, що можу все виправити. Так.
Так, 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 щоб ти могла собі купити новеньку камеру, Вікторія. Оу, Кейт, давайте порозмовляємо, підбадьорити. Хай, Кейт. Привіт, Кейт. Оу, здоров, Макс. Кейт. Кейт, послухай мене. I am. Отже, слухаю. Пам'ятай, ти не сама. Щоб не трапилося, завжди готова тебе підтримати. So do a lot of other people. І як і багато інших, we нам не начхати, ми хочемо тобі допомогти, просто знай це. Макс, у мене просто камінь з душі впав вперше цього тижня. Я навіть не знаю, що сказати. Не страшно, я також. Може, просто обіймемось? We could both use a hug. Це мило. Thanks. Дякую, ти завжди знаєш, як допомогти людині. Це чудово. Фотографія. Оу. І ми зробили, вау, фото один в так. І тепер ми мусимо підійти до цього Джеферсона. Здати фотографію. Містер Джеферсон, нам варто поговорити. Ти що, не бачиш, що я зараз розмовляю з Джеферсоном? Бачу, але робити цього не варто. Що це часом? Зачекай, Вікторія, Макс, все гаразд? Буде в порядку, коли Вікторія зрозуміє, що ховатися за цією стороною екрану, викладаючи відео інших людей, це жорстоко і низько. Ти повна розуму, щоб зрозуміти, як легко може вона образити людину, або навіть зруйнувати її життя. Просто уяви себе на їхньому місці. Ти ж вмієш приймати файні рішення, Вікторія. Я ж знаю, що в тебе добре серце. Ти сама це розумієш. Слухай, я не... Не потрібно мені нічого пояснювати. Не маєш бути впевненою, і у тебе справді є талант. Хіба не краще підбадьорити всіх своїми роботами, а не знищувати їх? Ти б могла надихнути людей. Так, я не розумію, про що ти саме, так, Джеферсоне? Думаю, мені не варто вмішуватись до цієї справи, Вікторія. Ну, досить з мене розмов. Все в порядку. Це було трохи дивно, Макс. Що ти мала на увазі? Ось моя фотографія для конкурсу «Герой дня». Оу, це було просто. Ні, зовсім не просто. Я не можу судити раніше, але я радий, що ти все-таки вирішила брати участь. Для мене це багато означає, так, як і для всього Блеквелла також. Оу, перший крок для художника. Або провину. Провини. Дякую за фотографію. Може, цієї п'ятниці ми з тобою полетимо до Сан-Франциско. А може, полетить тільки один з нас? Не соромся, Макс. Хто знає, що трапилось цього тижня? Ви неодмінно дізнаєтесь про це, містере Джеферсоне. Так. Так. Так, це у нас залишилось незмінним. Ну, потім Макс, напевно, побігла і так само врятувала Хлою. Тобто це у нас теж залишилось. Поліцей. Вони вірвались у темну кімнату. І тоді та розмова Кейт з Джеферсоном перед її, зрозуміло, чим Джеферсона забрали. Кейт не вчиняла спробу, а... Вони знайшли тіло Рейчел. Хлоя і Макс тоді плакали. І тут Макс перемогла в конкурсі. Герой дня. Окей. Це вже цікавіше. Джеферсон не... Так, все-таки Джеферсон пристрелив Хлою. Який Нейтан? Ви що? Тут Макс збирає речі, і Хлоя така сидить з гітаркою, Макс. Джеферсон не фотографував Макс, а Макс їхала, напевно, в Сан-Франциско, чи куди вона там мала. Воу! Окей, фух.
Угу. Це воно їде, летить. Точніше, в літаку. You're так, okay, з тобою все гаразд, Макс. Ти в безпеці, у літаку. Так, цей чувак спить. Сподіваюсь, цього разу я все зробила правильно. І тут вона летить з цим ректором Велзом. Арештовано місцевого викладача. Молодець, Девіде. Так. Охреніти, Макс, ти крута, я так пишаюся. Хлоя, ти жива, жива. У мене все вийшло. Я все виправила. Ну потрібно ж. Вау, сер. Чому не треба його перекладати, а просто треба вау, сер. Вау, сер. Ну, щось я не думаю, що ми прям все змінили. Що дивиться директор Велс? О, я не дивлюсь хот-дог Мена вже цілу вічність. Ми з Клою раніше весь час дивилися його по телку і грали в відеоігри з ним. Коли ми ще були малими. Ми майже у Сан-Франциско, я схвильована, але в той же час рада. Так дивно знаходитись поміж реальностей. Досі поза фокусом і на відстані. Маю визнати, мені приємно, коли мене називають художником. Так, окей. Що у нас ще є? Ще я ще можу подивитись. Дуже багато людей видно. Газета. Початок кінця для Джеферсона і Прескотів. Схід двох місяців серед всього цього шаленства, бла-бла-бла. Мені цікаво, чи є... А, я не можу подивитись. Ах, будь ласка, прострібніть паски безпеки і приберіть. Так, щоб приземлитись, ми почнемо за декілька хвилин у Сан-Франциско. Прекрасний день на вулиці, ясне небо, прохолодно, приблизно 15 градусів Цельсію. Сподіваюсь, вам сподобається політ. Сподобався політ. Літайте з нами в будь-який час. О, сподіваюся, сидіння у літаках стануть ще меншими, тому що ще більше не прийдеться літати. Чи є у мене... У мене є щоденник, любі друзі. Вау, 11 жовтня, здається. Я знову спостерігала, як Хлоя загинула. Її вбив мій улюблений викладач. Навіщо? Нам вистачило дурості зловитись на його смс, як риба на гачок. Ми прийшли на звалище і потрапили до пастки. Нам варто зателефонувати до поліції, як тільки знайшли Рейчел, але ми з Хлоєю далеко зайшли. Я весь час думала, що і справді супергерой дня. Але це не так, я просто Макс Колфілд. Можливо, всі мої сили лише витівки, долі, або ж всесвіт карає мене з Хлоєю на пару. За що ми заслужили на всі ці страждання, як Рейчел провинилась, Кейт, Вільям, і тут з'являється Марк Джеферсон? Я його навіть містером навіть назвати не можу. Я не можу повірити, що він виявився маньяком, згадуючи його лекції про частини часу. Я розумію, він залишив нам купу підказок. Мені аж нудно стає. Нудотно. Стає, коли я думаю, як довго і з ким він цим займався. Попередня, досі відчуваю біль від уколів. Слава Богу, я не пам'ятаю, як позвала Джеферсону в його хворих фотосесіях. Бла-бла-бла. Мені вдалося повернутися на початок цього божевілля через селфі, котре робила у понеділок. Так, я лише прошу, щоб мені вдалося виправити цю часову лінію, попри це, знову не накосячивши. Так... П'ятий епізод, ми зробили одне фото вже. В четвертому ми отакі фото зробили. І тут у нас були такі фото. СМС. Оу, дуже багато СМС. Хлоя. Оу. Стоп.
Воу, полегше, сестричко, він мене не виростив, але він допоміг мені знайти Рейчел і покарати цю її вбивцю. Девід піклується про мою неньку. І важливо, і можливо, і про мене. Мені срака, як нудно, взагалі робити нема що. А ти там що, гіпі? А нам, гіпстерам, задають домашку. Ну, так, пиш. Хлоя, я перемогла у конкурсі Герой Дня, пробач. Охреніти, Макс, ти крута, я пишаюсь своєю суперзіркою. Це початок твоєї майбутньої кар'єри. Я просто рада, що можу цим поділитись. Точніше, нікуди. До того ж, Макс, ти на це заслужила. Ніяких смайликів! Тепер пише Макс, ніяких смайликів. Дана! Макс, вперед, я працюю над новою кричалкою для тебе, бажано зримою. Дано, так круто, о, засоромилась. У тебе це тому, що ти рутулиш, подружко. Макс, я чула, ти виграла конкурс, я дуже зраділа, твої фотографії дуже реалістичні і дивовижні, сподіваюся, тебе точно помітять. Дякую тобі, Кейт, ти дала мені надію, будучи другом. Не соромся, ти на це заслужила, чекаю моменту, коли ми зможемо обговорити це за чашкою міцного чаю, по рукам. Ворен. Так. Мені тепер що, потрібно раніше призначати зустріч, щоб побачитись з тобою? Я тебе благаю, але так, мусиш, це так круто, що ти виграла. Дякую, Ворене, це якось дивно. Мама. Терпіти не можеш, що ти далеко від нас. Не заставляй мене чекати. Не бійся, не буду. Ми з тобою пишаємось. Дякую, ти ж знаєш, що ми завжди вірили в тебе і в твої фотографії. Ну, ще пак, тому я й опинилась у Блеквелі. І тато. Макс, я знаю, що тобі мама постійно телефонує. І я прекрасно її розумію. Скажи, щоб не хвилювалася, ти тепер доросла. Можеш сама їй сказати. Гаразд, до зустрічі. Добре, це було миленько. Порозмовляти. Як вам спалось? Сподіваюся, я хропів не занадто голосно, Макс. Всього трішечки. Цей тиждень у Блеквелі був не з найлегших. Сподіваюсь, ти пробачиш мене. Ситуація поміж містером Джефферсоном і Прескотами була, м'яко кажучи, напруженою. Я вас розумію, ректор Велс. Вмієш ти вмовити мене перестати сопіти. Ми пишаємось тим, що ти представляєш Блеквелл у конкурсі Герої Дня. Знаю, я не зовсім та людина, яку б ти хотіла бачити. Я вже отримала його, а ми все ж навіть не щось там. Окей. О, Боже, знову кров з носа? Макс, пора б перестати тобі жартувати з часом. Так, ну тут, звісно, очевидно, все змінилося. Оу. Тобто, ну цей епізод у нас відрізняється, звісно, від інших суттєво, я б сказала. Але. Оу, круто, ми потрапили в цю галерею. Зараз ми трішки походимо, дослідимо тут все. Фух. Ця гра така чудова. Серйозно. І ось ми потрапили в таке чудове містечко. І мені подобається, до речі, образ, Макс, він такий... Сан-Франциско прекрасний, ця галерея величезна! Ой, ось і буфет. Якщо на події про їжею, знає, там... Головне, щоб мене не змусили їсти... Це твій, Макс. День, Макс. Роби все, що захочеш. Сподіваюся, ти скористаєшся статусом і поговориш з впливовими людьми, зі скількома хочеш. Насолоджуйся зв'язком. Я точно не знаю, таке відчуття, ніби я дитина, яка каже, що вона доросла.
Макс, після цього тижня ти перестанеш бути дитиною. У дійсності ти доросла людина, що заслужила уваги, шанована сіма. Тепер ти маєш почати поводитись як фотограф. Ти про це все мріяла ж, дідько. А ось з дитинства мріяв стати директором крупної школи. Ще будучи школярем в старших класах, питайся про бідних однокласників, якщо не віриш. Макс, я піду і перекушу тією ікрою, заодно побалакую з декількома людьми. Сама розумієш, я не завжди зможу бути поряд, але зараз тобі потрібно... І питайся, не соромся. Ой, та ну, Макс, після всього пережитого ця вистава найбезобідніше, що могло з тобою трапитись. Найкраще. Подивитися. У тебе все вийшло. Ось і я, з іншими переможцями. Хоча краще сказати художниками. Так. Так, ну з таким чуваком я не можу порозмовляти, тому ми просто йдемо. Просто йдемо. Привіт, чувак. Чоловік, от з ним я можу порозмовляти, окей. О, гей, ти та сама, що виграла конкурс з автопортретом. Чи ти це називаєш селфі? У будь-якому випадку я дуже здивований, що як ти зверталася, щоб помістити ці фотографії до фокусу. Дуже розумно. Оу, круто. Так. Порозмовляти, ну раз він тут. Так. So. Ну що, подобається бути знаменитим фотографом? Я поки ще не почуваюся справжнім фотографом. Кожна подорож починається з першого курсу. Я всього лише бюрократ у Блеквелі, а не творець, але на сьогодні ти змусила нас пишатися після пригарного... Мені пощастило таке відчуття, ніби я у вісні. Та після того, що трапилось у Блеквелі, здається, ніби це все тим більше причина відсвяткувати. Напевно, я звинувачую себе за те, що залиш це на мені. Мені варто віднестись серйозніше до Кейт Марш і її жахливої ситуації. Вона сильна, і я радий, що їй вдалося вибратися з цього пекла. Не варто мені давати Нейтану стільки волі, потрібно його підсмикнути. Потрібно було сказати вам, що Нейтан цього тижня приніс пістолет до школи. Може, тоді було все інакше, а може й ні, скоріш за все, я б тобі не повірив. Прескоти знають, як настоювати на своєму, або мені варто сказати, знали. Але у Джеферсона була доволі гарна репутація, ніхто не подумав, що він такий хворий. Я не міг повірити своїм очам, коли поліція зайшла ці гидкі фотографії у його темній кімнаті. Бідні дівчатка. Ну, хоч зараз він сидить за ґратами разом з Нейтаном. За Шона Прескотта теж заведено серйозне розслідування. У Аркадія Бей гроші та слава можуть захищати лише до одного часу. Іронія у тім, що Шон Прескотт справді не знав, яким Джеферсон був насправді. Але це ж він привів його у Блеквелл. Хотілося б думати, що вся справа у кармі, сім'я Прескотів на це заслужила. Хотілося б вірити, що настав час змін. Сподіваюся, що тепер все буде гаразд. Сподіваюся, що ми всі зможемо почати з чистого листа, ректора Велзе. Я вже сказав, ти доросла, Макс, клич мене Рей, принаймні тут. Що ж, прошу пробачення, буфет кличе мене назад. Рей, окей. Рей так рей. Шампанське. Ух. Ну шампанське ми пити не будемо. Чоловік, ще один чоловік. О, маю визнати, це найкращий герой дня з часів заснування конкурсу. Всі роботи одноманітні, браво! I guess everybody is a photographer now. That is
Журналіст, порозмовляти. Прошу пробачення, ви Макс Холфілд? Точно? Так, це я. Пробачте за хвилювання, мене звуть Денні Лі, я з газети якоїсь там. Я готую статтю про виставу, і ваша робота мені дуже сподобалася. Я розумію, що в цілому жанр іронічного селфі віджився, але у вашій роботі щось є, не віддалене часу, тому мені хотілося взяти у вас інтерв'ю, якщо це можливо. Ось моя візитка. Радий поспілкуватись, Макс. Навзаєм, Денні. Фух, окей, це було швидко, це було важко зосередитись, окей. Все, подивитися? Ну, ми можемо пройти далі, напевно. Трішечки. Порозмовляти? Я можу з ним порозмовляти? Або ні. Порозмовляти. Пробачте, я не знаю ваше імені, але я бачив вашу фотографію в брошурі. Щоб ви знали, ваша фотографія дуже класна. Окей. Так, це ми кругом обійшли все. Який ще чувак? Ви Макс Холфілд? Вітаю вас з перемогою. Так, окей. Ну, я, чесно кажучи, навіть не уявляю, що я ще можу зробити. Жінка. Ти, напевно, герой дня з Блеквелла. Мене звуть Лорен Франсіс, я член департаменту шкіл художнього мистецтва у Детройті. Я б хотіла поговорити з вами про вступ до нашої весни. Тільки не кажіть про це ректору Велл, забувайте. Ще якийсь чоловік. Зазвичай такі конкурси, вони вганяють мене у сон, але мені подобається, що тема цієї вистави конкретні події, а не абстракції. Цього року представляє немало класних робіт. Яка ще жінка? Окей. Пробачте, я просто хотіла сказати, що мені дуже сподобалась ваша фотографія. Я сьогодні бачила багато робіт, але у вашій є щось яскраве і щире. Я не можу дочекатись, коли побачу більше ваших робіт у майбутньому. О, це круто. Так, фото. А ось і вона прийшла рятувати становище. Старенькі були. You did it, Max. Ти зробила це, Макс. Ти справжній художник, принаймні сьогодні. Оу. Знову бачення. Макс, це Хлоє. Гей, все гаразд, ми вас на секунду втратили. Ваш ніс. Я в порядку, у мене тиск. Я погано переношу перельоти. Окей. Оу. Я забула вімкнути звук, ідіотко. 6 пропущених викликів. Ну, мо, прошу, відповідай. Макс, господи боже, твоє видіння, це все правда, торнадо, яке ти бачила, воно наближається. Що? О ні, Хлоє, де ти? Мені страка, як страшно, я біля пляжу, я застрягла. У, Хлоє, ти чуєш мене? Алло? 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 О май гад. Дідько, торнадо виявився правдою, я нічого не виправила. Хлоє will die. Хлоя загине, в Аркадію Бей буде зруйновано. Має бути спосіб зупинити це. Назавжди. Привіт, жіночко. Можна з вами порозмовляти? Привіт, чудова пані. Вийшов би чудовий знімок, Макс, чому ти не хочеш це сказати? Ні за що. Хлоя не може знову померти. Як можна було сюди спуститися? Я щось взагалі нічого не розумію. Окей, все, це неважливо. Що мені робити? Мені чисто теоретично потрібно піднятися. Можна було піти в бік, я не знала. Ну добре. Піднятися і подивитись знову на фото і зосередитись.
Так, стоп. Ось наше фото. Так. Так. Excuse me, I'd love to. Прошу пробачення, я хотів задати декілька питань вашій роботі. Пробачте, але. Серйозно? О, це буде важко. Це значить щось таке прямо зараз буде. Ох, таке, таке. О, ви Макс Колфілд, так? Розповідайте, яку камеру ви використовували для миттєвої зйомки? Ми можемо поговорити пізніше, дякую. У мене буквально немає часу, щоб мати справу всіма. О, гей, я цілком у твоїй фотографії. Не зараз. Focus, Max. Зосередься, Макс, ти потрібна Хлої. Оу. Я вперше змогла зосередитись на фото. Плескаємо в долоньки. Оу. Це той оу. Хай йому грець, голова розколюється. А що це біса таке? Я відчуваю, як реальність тріщить по швам. Що я роблю з часом? І що мені робити? Моя минула лінія була ідеальною. Хіба я маю бути в Аркадія Бей, а не в Сан-Франциско? Мені потрібно зробити ще одну поправку, щоб не опинитись у Сан-Франциско. І що? Що я маю зробити? А, взяти фото, окей. Пробач, Сан-Франциско, але Хлоя важливіша. Що в біса? Ну, добре, я не сперечаюсь, можливо так. Але... Окей. Він побачив розірване фото і він спалив його? Фу, чувак! Це так жахливо. Серйозно. Оу. Цей епізод мене просто добиває. Ну і зараз ми, напевно, знову опинимось в цій кімнаті. З цим Джеферсоном. Я права. Так! О, та піса! Боже, ні, я знову тут? Мені здавалося, що я все виправила. Що ти сказала, Макс? Що? Джеферсон має бути в в'язниці, а не тут. Господи, ніби ми знову на моєму уроці. Ти все ще літаєш в небесах. Було б круто зараз зробити твоє селфі, щоб порівняти стару і нову, Макс. Ну, тому ти відповісиш на моє запитання. Мені подобається два варіанти. Подавись лайном і здохни. Пішов ти до сраки. Просто це... Так, добре. Подивись лайном і здохни. Гарна відповідь, гарна. Ей, у тебе кров з носу пішла. Напевно, я дав тобі за велику дозу. Прошу пробачення, Макс. Але враховуючи, що ти все рівно помреш, кров з носу – це дріб'язок. Круто, дякую. Це дуже мило з вашого боку, містере Джеферсоне. О, прийшлось відпустити Вікторію Чейз. Ти її не туби, гаразд, вона там, де заслуговує знаходитись. Ні. О, ніби тобі не начхати. Він вбив її? Теж? Чувак, це якесь вже масове вбивство. Геноцид. Твої зрачки — це розширення, ніби затвір. Ти немов фотографуєш мене. Як шкода, що твій дар ти прохесала. Ти могла б виграти у конкурсі, але ти порвала своє прекрасне фото. Як шкода.
Пробач, я спалив всі твої речі, трохи захопився. Знаєш, блін, трясся, він спалив мій щоденник. Ось чому я все ще тут. Особливо після того, як ти перетворилась із ботана у героя за тиждень. З тобою відбувається щось дивне. Оу. Воу, бачила, що на зовні відбувається? Як я й сказав, відбувається щось дивне. Напевно, шторм почався. Ось і страх у очах. О, Макс, працювати з тобою на останніх фотосесіях було честю для мене. Сподіваюсь, фотографії знайдуть своє визнання на їхній істинний зміст. За втрату невинності. Принаймні, це остання лекція, яку ти від мене почуєш. Я обіцяю більше ніякої крові з носу. Містере Джефферс, не прошу, не робіть цього. Ви не розумієте, що відбувається. Тихіше. Тихіше, Макс. Чувак, ти взагалі довбанутий. Іди в баню. Будь ласка, не робіть цього. Це жахливо. Ні, чувак, будь ласка, обіцяю, остання доза буде безболісною. Ні. А, що? Хто? Тут будемо ми багато разів перемотувати час, напевно. Девід! Девіде! Я можу щось зробити? Не можу. Так, все, я перемотую час. Десь отут. Один, два, три, попередити. Девіде, обережніше! Як, звідки ти дізналась? Що в біса далі? Оу! Так, окей, ми знову перемотуємо час. Отак десь. Я ж попередила його? Чи ні? Ні, так я його не попередила. Оу, який жах. До біса. Добійся вас, містере Джефферсоне, окей? Попередити. Девіде, обережніше! Як ти дізналась? Що мені робити? Так я буквально не можу нічого більше зробити! Це... Як це в біса розцінювати? Дейвід, watch out! How did you know that? Я можу ще щось в біса зробити? Це якесь суцільне... Господи... Так. Він у відключці. Чудово, ми завжди ненавидив цього. Офу! Жахливо! Стоп, трішки ще. Попередити. Я можу ще щось зробити? Мені, можливо, варто раніше попередити його? Це було Що це? Як це розцінювати? What? Так, все. Почнемо з такого початку. David, watch out! How? How did you know that? Так. Так. І що? Це в біса розуміти. Jesus. David Madsen.
How did you know that? Я не можу нічого порухати. Я не можу нічого змінити так. Це Jesus. David Madsen. Це ідіотизм. Good. I always hated that fascist fuck. Everybody at Blackwell did, right, Max? Okay. Right, Max. Гаразд. Так зрозуміло, що тут у нас it's over. Over. Будемо повільно перемотувати. Тепер не повільно. Все так само. Watch out. Я не розумію, що я в біса маю ще зробити. О, тут він відразу його. No, David. No. Jesus. David Madsen. He's out. I promise. This final dose. Давайте ще будемо перемотувати час, тільки ми цього разу перемотаємо прям, щоб дуже далеко перемотати. Будь ласка, пришвидшуйся. Так. I promise you. Я обіцяю, більше ніякої крові з носу. Стійте, зачекайте. Можна мені використати останнє бажання? Окей, це щось нове. О, ти невмовлива, Макс. Як я можу відмовити такому личку? Добре, давайте сфотографувати. Це точно не підходить, але можете сфотографувати мене востаннє. Я хочу бути вашою кращою моделлю. I almost don't believe that. Навіть не віриться, але здається, ти хоч чомусь у мене навчилась. Окей. О, ми отримали третє фото. Я знала, що це нам потрібно буде. Але все, чувак. Ти... О, коли я зможу перемотати час? Це добре. Я почекаю. Тепер можу. Ой, який капслок. Так, ще трішки. Так, ніякої крові з носу. Стакан води. Пробачте, але в мене горло пересохло. Можна мені трішки води? Can I please have some water? Of course. Ну, звичайно, не хочу завдавати тобі незручності. О, він підвине ближче, і ми зможемо, напевно, штовхнути потім цей візочок. Запам'ятати треба. Так. Окей. Ця серія вже виходить набагато більшою, але я не можу зупинитись на цьому моменті. Так, що мені робити? Добре, ми просто чекаємо. Так. What? Оу. Так, добре. Зараз David, попередити. Так. Що робити? Штовхнути. А, це вже було пізно. А, ні, не пізно. Без пістолета ти ніхто. До біса! Іди в баню, чувак! You are not going to stop me. Стоп, ні. Ні. Стоп знову. Going to stop me. Ось те. Давайте так. Спробуємо. Воно зараз впаде. Так. Є. Фух. Я не хотіла бачити багато смертей Девіда Медсона. Боже мій, Макс, ти в порядку? З тобою все гаразд? Ходити можеш? Yes. Так, дякую тобі, Девіде. Дякую. Thank you. No, thank me. Не дякуй, ти привела мене сюди. You brought me here. Let's wrap up this son of a bitch. Спершу давай оформимо цього чувака. He won't be going anywhere. Коли він прокинеться, то нікуди не зможе піти. Except you are going to prison. Він потрапить до в'язниці назавжди, а може й гірше.
Mr. Jefferson? Містере Джеферсон, тепер ваша черга бути закадрованим у момент відчаю. Ми це зробили. Потрібно врятувати Хлою. Він все спалив. Разом з всіма моїми фотографіями. Warren! Warren! Так, я можу використати той знімок, який він зробив. Оу, чорт, нема сигналу. Thanks, Mr. Jefferson. Дякую, містер Джефферсон, але вам це не знадобиться. Вибачте, але оу, якраз чудове збереження, але я хочу спочатку поговорити з Девідом. Порозмовляти. Девід? Are you okay? Все гаразд? Look at this place. Ти лиш глянь на це місце, ніби пекло. Джефферсон was... Джефферсон збирався вбити мене, прямо як Вікторію Чейз. О, ні. Я завжди думав, що цей чувак нечистий. I never did. Я розуміла лише, коли стало занадто пізно. Як ти могла підозрювати свого викладача? Він не був справжнім викладачем, йому просто хотілося читати лекції. Це була частина його хворого плану. Я не здивуюсь, коли ти звинувачувала Нейтана у тому, що він накачав Кейт котиками. Я також про нього думав. І так, Макс, я доволі дивно відносився до Кейт. Я знаю, вона гарна людина, ось я ні. Сподіваюсь, мені випаде шанс сказати їй це. Me too. А, я також. Думаю, її це дуже Я знав, що Нейтан Прескотт загрожував, просто я багато чекав. Джеферсон вже це зробив. У них були якісь дивні стосунки, як у батька з сином. Але Нейтан вбив Рейчел, і Джеферсону прийшлось використовувати його як цапа від Бувайла. Цей зборшенець прокручувала свої справи, прокручував прямо у мене перед носом. І як міг зупинити його як Нейтана, якщо б не був таким тупим? Ні, мені варто було сказати ректору Велсу, що у Нейтана був пістолет, і що він ним ледь не скористався. Я підвернула всю школу до небезпеки. Всі ми приймаємо рішення, про які співчуваємо. Але я думаю визнати, що здивований з Хлоєю, а також вашим розслідуванням. У мене була новесенька апаратура, а у вас були ви самі. Це Хлоя навчилась у тебе? Мені здається, що вона навчилась хіба що ненавидіти мене. Ви спочатку не особливо ладнали, я розумію, що вам було нелегко. Виправдовувати свою поведінку я не стану. Я намагаюсь бути гідним солдатом, але нічого в мене не вийшло. Намагався. Я і батьком гідним намагався бути, але коли Джойс вигнала мене з будинку, в мене нічого не залишилось. Пробач мені за це, я не хотіла, щоб так все вийшло. Не варто було мені встановлювати ці камери, зберігати у себе ті файли. Я скажу Джойс, що помилялась на твій рахунок, вона дуже тебе любить. І це важко не помітити. Але хочеться використовувати армію як відмовку, але... Важко повертатись додому після війни. Більшість не знають, як це, або їм взагалі начхати, але Джойс не така. Вона вселила в мене надію на нове життя. Ти врятував Хлою. Ти врятував мене, Хлоя, вона тобою пишалась. Я всього лише хочу, щоб вона була своєю матір'ю у безпеці. Я пообіцяв Джойс, що буду ходити до сімейного консультанта. Я почну з вибачень перед Хлоєю. Я не чекаю, що вона почне мене називати батьком, але сподіваюся, вона хоча б перестане називати мене своїм сраквітчимом. І, до речі, де Хлоя? Ну ми не можемо йому сказати, що вона... Ні, я не буду це казати, це буде... Вибачте, я збрешу. Це перший випадок, коли тут треба збрехати. Девід, вона була вкрай не затиснена, тому... Вона пішла медитувати, а я у цей час опинилась тут. Медитувати. Тому з нею все в порядку. Ох, слава Богу. Вперше я радий, що Хлоя палить траву. Девід, мені потрібно вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям і зателефонувати декому. Звичайно, йди, Макс. Я стійкий солдат. Я радий, що ви з Хлоєю кращі подруги. Крокуй, ти вже сповна надивилась на цю кімнату.
Це правда. Окей. Окей, що ж, викладачу, подивимося, які фотодокази ти записав на свій комп'ютер. Jefferson will end up in jail. Намисто, Хлої. But Chloe is dead. Подивитися. Oh, Chloe. О, Хлої, я I'm врятую тебе. Востаннє. Тепер я маю вийти. Я сподіваюся, тут буде збереження. Скажіть мені про це, будь ласочка. Будь ласочка. О, я бачу, у нас супер є кат-сцена, де... А, ну так, Макс, свобода! Оу! Охреніти, буревій! Потрібно знайти Ворена. Yes. Так! Зв'язок є. Ворен! Ворене, ти мене чуєш? Макс, чорт забирай, ти де? Неважливо, слухай, у тебе залишились вчорашні фотостоянки. Ну так, але навіщо воно тобі? Воно ж не дуже добре вийшло. Повно гаразд, і воно мені потрібно. Де ти зараз? Я у двох китах, тут Джойс і купа народу, всі збігли через цей Армагеддон. Я досі чекаю, коли океан стане червоним. Я скоро буду там. Ну та ні, це шаленство, на вулиці нереально знаходитись. Серйозно, Макс, залишайся там, де ти зараз, навряд торнадо збирається затихнути. Мені навіть страшно. Нічого, мені також страшно, але я ще не завершила Ворона, тому чекай на мене. Постій! Не робіть як Макс, не сідайте в машину, коли торнадо. Це такий собі варіант. О, збереження, чудово. Тож, на цьому моменті ми будемо, напевно ж, завершувати. Не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та... Ми побачимось в наступному відео. До зустрічі. Усіх безмежно люблю. Па-па.